Додамо новин до ранку п'ятниці. У студії Олена Кивіняш і Оксана Фіновська. Вітаємо! У мажоретспорті цього року дві міжнародні події – чемпіонат Європи і світу. Хмельницькі мажоретки «Альфа» планують брати участь в обох змаганнях. Та спершу в якості репетиції дівчата поїдуть на всеукраїнський фестиваль спортивних танців в Івано-Франківськ, де демонструватимуть композиції з прапорами і палицями, розповідає Світлана Пробок. Мажорет спортом приходять займатися в віці 6-7 років. Софія і Вікторія, яким зараз 9 та 10 років, двічі піднімалися на найвищу сходинку п'єдесталу пошани чемпіонату Європи. Я класно виступаю і мені це подобається. Мене підтримувалася команда «Альфа». Вони дуже нервувались і переживали за мене. Щоби здобувати європейські, світові, срібло та золото, дівчата кажуть, тренуються перед змаганнями до 7-го поту. Коли ми маємо їхати кудись, виїжджати за кордон на чемпіонати світу, ми тренуємося майже кожного дня, по два рази у день, по 4 години. Це взагалом десь виходить 8 годин на день. Старання того варті, говорить художній керівник «Альфи» Олександр Мильніков, який згадує першу перемогу вихованок на чемпіонаті світу в Угорщині. Виходять дівчатки на п'єдестал, грав гімн України, це дуже відповідально, сльози накатуються, ну, таке тремтиться, ну, дуже приємно. Хмельницькі мажоретки – єдині, хто представляє Україну на міжнародних конкурсах і змаганнях з мажорет-спорту. На фестивалі у Франківську, кажуть дівчата, змагатися їм немає з ким. Намагаємося кожного року з командою виїжджати за кордон, і це дуже круто, що ми можемо показати себе, Україну представити. Франківський танцювальний конкурс для колективу не настільки важливий, як чемпіонат світу, але пам'ятний, кажуть керівники «Альфи». У 2013-му всі члени журі визнали їхню танцювальну композицію на пісню «Червона рута» кращим виконанням у сучасному українському стилі. Вони просто дуже наполегливі, трудолюбиві, багато вимог окремо до техніки тіла, хореографії і техніки палички. То вони працюють, зрозуміло, що не 8 годин танцюють, а працюють з паличкою, ставимо їм рухи, які по вимогам мають бути обов'язкові. За два тижні хмельницькі мажоретки вирушають на Франківщину. Вони 10 днів тому повернулися з Німеччини з музичного параду в Бремені. На Бремен Тату та мюзик-парад у Берлін дівчат запросили вчетверте. Хореограф колективу вважає, міжнародний змагальний досвід ніколи не зайвий. Тим паче, коли в планах європейські та світові старти. Де, каже Наталія Мельнікова, вимоги з кожним роком підвищуються. Чим старше вони стають, тим більше вимог. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини «Поділля-центр». Персональна виставка фотографій і авторського плакату з назвою «Спогади про літо» відкрилась у сервісному центрі «Хмельницькобленерго». Її презентував художник-оформлювач, графік і фотограф Микола Шафінський. До експозиції входить серія світлин з любов'ю до природи і плакати, у яких митець демонструє красу Хмельниччини і намагається привернути увагу людей до необхідності захисту природи. Я в кожній порі року знаходжу свою красу, бо не можна, скажімо, говорити, що сьогодні на вулиці дуже, як казав Райкін, мерзопакосно. Я знаходжу навіть в цій погоді дуже цікаві речі, які люди просто проходять мимо і не помічають. Наразі це все. Ми будемо стежити за розвитком подій на Хмельниччині. Долучайтесь. Усім продуктивного завершення робочого тижня.